на годинниках наша ранкова команда підготувала для вас черговий випуск новин. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Маємо оновлені дані з передової. Попередньої доби ворог 9 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Один український військовий загинув, ще один поранений. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти атакували поблизу Мар'їнки та Гранітного. Із ручних протитанкових гранатометів неподалік Пісків, а з мінометів біля Гнутового. На деяких ділянках працювали ворожі снайпери. Об'єднані сили контролюють противника на лінії зіткнення, повідомляють у штабі. За даними розвідки, минулої доби знищено 4 окупантів. У розтраті 22 мільйонів гривень, призначених на реабілітацію українських військових, підозрюють колишнього керівника Держслужби у справах ветеранів АТО. За даними Державного бюро розслідувань, він вказував недостовірні дані щодо кількості учасників бойових дій на Сході, яким нібито надали допомогу. Екс-очільнику Держслужби вже повідомили про підозру, тепер вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Державне бюро розслідувань навідалося з обшуками до своїх колег із НАБУ. Детективів бюро підозрюють у можливій причетності до корупції в «Укроборонпромі». Через те, що розслідування в НАБУ затягнули на понад 2 роки, Печерський райсуд Києва дозволив провести обшуки. Слідчі ДБР вилучили документи, які стосуються справ щодо розкрадань в оборонній сфері. В рамках кримінального провадження щодо можливої причетності службових осіб правоохоронних органів до корупції в оборонній сфері. Це провадження, як відомо, було відкрите ще в березні за матеріалами журналістського розслідування «Бігос.Інфо». Зокрема, ДБР розслідує можливі зловживання службових осіб Національного антикорупційного бюро України під час розслідування ними кримінального провадження за фактом привласнення майна в особливо великому розмірі. Мова йде про суми, які вимірюються сотнями мільйонами гривень. Столична поліція заарештувала злодіїв, які поцупили у Франції картину вартістю 1,5 мільйона євро. Напередодні її офіційно повернули французькій стороні. Грабіжники – наші співвітчизники. Один з них вже визнав провину. Нагадаю, картину «Порт-Ла-Рош» авторства Поля Сіньяка вкрали торік. Зловмисників шукали всім Євросоюзом, а виявили полотно на одній з київських квартир під час спецоперації із затримання підозрюваних в іншому злочині. П'яна швидка. В Івано-Франківську на виклик до хворого приїхала бригада на підпитку. Обурені люди викликали поліцейських, від них медики намагалися втекти. Чим усе завершилося, розкаже Жанна Дучак. Сини з батьком чекали на ось цій автостанції. Раптом старшому чоловікові стало зле. Син негайно викликав швидку допомогу. Та коли медики приїхали, виявилося, що всі вони були на підпитку. Лікар, фельдшер і навіть водій. Усі троє були настільки п'яні, що не змогли надати першу допомогу, розповів чоловік. Він одразу телефонував поліцію, але медики на їх приїзд чекати не стали. Зі слів заявника, він коли ці ознаки виявив, він хотів його зупинити, щоб дочекалися поліції, але водій дав по газах, як з його слів, і чуть його не збив, тому він вирішив все-таки звернутися, щоб ми знайшли цю машину, цей екіпаж. Машину швидкої патрульні наздогнали в одному з дворів міста. Працівники швидкої медичної допомоги рухались по тротуару, що було досить дивно, тобто вони намагалися втекти, уникнути спілкування з працівниками поліції. Вже по факту вони були зупинені. Проходити тест на алкоголь на місці медики відмовились. Їх відвезли до обласного наркодиспансеру. Результати підтвердили – всі троє вживали спиртне. За допустимої норми 0,2 проміли в лікаря і фельдшера показник був у 4 рази вищим, а у водія швидкої – 6. Івано-Франківська станція швидкої допомоги гуде. Всі розмови – лише про пригоди колег. Ну, якщо це дійсно би так було і буде доведено, ну, це пляма, ви розумієте, на весь колектив. Я знаю цих людей, мені просто це… Ну, вони багато років працюють, мені просто дивно. Мені не віриться в це, чи це правда, це треба ще довести. За словами головного лікаря станції, в закладі розпочали службове розслідування. Медиків, які дозволили собі приїхати на виклик на підпитку, відсторонили від роботи. А от водій працює з тимчасовим посвідченням. Адже на станції катастрофічно не вистачає водіїв. Більше як 20 місць вакантні. Буде звільнення з посади, якщо ми будемо мати юридично підтверджену доказову базу вживання алкоголю. Визнають, що вони пили вдома, що вони на робочому місці це не вживали, тобто в них був стан після сп'яніння напередодні. Їх зупиняли ввечері і, ну, чесно кажучи, тоді просто питання, скільки ж це треба було випити накануні ввечері, щоб наступний день ввечері в тебе знову був такий показник алкоголю.
У поліції на водія та медиків склали протоколи, а чоловіки з хворим батьком змушені були їхати в лікарню на таксі. Жан Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Президент Шрі-Ланки Майтріпала Сірісена вирішив звільнити керівників усіх спецслужб країни через те, що вони не змогли запобігти низці терактів, попри те, що мали попередню інформацію про заплановані атаки. Тим часом кількість загиблих вже зросла до 359. Відповідальність за вибухи на католицький Великдень взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Від ранку неділі вся країна живе, немов на бомбі сповільненої дії. Напередодні вранці – новий вибух біля храму Святого Антонія. Поліція продовжує знаходити та знешкоджувати все нові й нові детонатори. Жителі острова досі не можуть оговтатися від наслідків трагедії. Я пішов до церкви зі своєю дочкою та дружиною. Під час завершення богослужіння я вирішив вийти з храму. Через 5 хвилин пролунав вибух. Я одразу побіг до церкви і побачив своїх дружину та доньку на підлозі, мертвих. Вибачте, більше я нічого не розповідатиму. Відповідальність за теракти взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Раніше поліція Шрі-Ланки звинувачувала в скоєному місцевих релігійних екстремістів, які вирішили помститися за напади на мусульманські мечеті в Новій Зеландії. Однак не виключала, що не обійшлося без допомоги міжнародної терористичної мережі. Служба безпеки продовжує розслідування зовнішнього втручання, а деякі докази вказують на зв'язок смертників з ісламською державою. Ми встановили, що деякі з терористів повернулися до Шрі-Ланки після поїздки за кордон. Можливо, це було щось більше, ніж просто подорож. Цей варіант ми також розглядаємо та закликаємо інші країни надати нам допомогу та розпочати власне розслідування. Їхні громадяни також постраждали внаслідок цих вибухів. Іноземні дипломати вже почали пропонувати Шрі-Ланці свою допомогу. Співчуття висловлюють лідери країн з усього світу – Сполучених Штатів, Франції, Японії, ЄС. Франція висловлює солідарність владі Шрі-Ланки. Ми готові надати будь-яку допомогу. Співчуваємо рідним і близьким загиблих з усіх країн і народу Шрі-Ланки, який заплатив високу ціну за сам факт існування тероризму і релігійної ненависті. Найтрагічніше, що про підготовку терактів було відомо ще за 2 тижні. Застереження отримали керівництво поліції та президент. Але через його конфлікт з прем'єром очільникові уряду нічого не доповіли. Родинам загиблих в уряді пообіцяли по 1 мільйон рупій. Це близько 6 тисяч доларів компенсації. А зруйновані храми та готелі зобов'язалися відновити бюджетним коштом. Оксана Гашева, Анна Філь, телеканал Інтер. Нова змова проти британського прем'єра. Тереза Мей може втратити посаду вже в найближчі місяці. Бунтують її соратники із консервативної партії. Як лідера уряду хочуть відправити у відставку і за що, розкаже наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Прибічники британського прем'єра шукають способи її позбутися. Наразі в Терези Мей діє імунітет. Вона виграла голосування щодо вотуму недовіри 4 місяці тому. Тож тепер, до грудня, колеги з консервативної партії не мають права її чіпати. Але це не зупиняє тих, хто глибоко розчарувався в прем'єрові. Вони навіть готові змінити партійні правила. Насамперед, місіс Мей вважають винною в тому, що процес Брекзиту зайшов у глухий кут. А це, у свою чергу, відвертає прихильників від консервативної партії. Уже наприкінці травня вибори до Європарламенту, і консерватори розуміють, сподіватися на гарні результати не варто. Відбілити репутацію партії можна лише завдяки зміні лідера, вважають близько 70% депутатів. Що ж до Терези Мей, то про неї можна сказати, ніколи не каже ніколи. Невдоволення в її партії лише наростає, і я не здивуюся, якщо спроби її відставки триватимуть навіть після виборів до Європарламенту. Бунтують проти прем'єра й низи. Голови первинних партійних осередків скликають позачерговий з'їзд консерваторів. Він відбудеться вже наступного місяця. На зібранні мають намір висловити вотум недовіри прем'єру. Це рішення не буде обов'язковим до виконання, але стане серйозним моральним тиском на лідера, а також змусить ще активніше діяти депутатів і таки знайти способи позбутися Мей. Сама прем'єр пообіцяла, що піде з посади, щойно доведе Брекзит до кінця. Та, вочевидь, терпець її прибічникам урветься раніше. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. І на цьому у мене все. Свіжу інформацію чекайте вже о 9:00.